Вже за мить у цьому залі розпочнеться обласний чемпіонат зі змішаних єдиноборств. Та спершу урочиста мить. Нагороджують спортсменів, які вибороли місця на змаганнях у Європі. Кристоф Владислав, третє місце. Серед нагороджених – Денис. У нього перше місце. Хлопець брав участь у трьох поєдинках. Каже, усі були надскладні. Та вистояв, бо мав гарну підготовку. Очень тяжелые подготовки перед чемпионатом мира, которые были летом. После этого я жил в казарме полгода. И три месяца опять очень тяжелых тренировок. И благодаря этому, благодаря вере в себя, благодаря желанию, благодаря желанию достичь своей цели, я ее достиг. Тепер випробувати свої сили на татамі виходять учасники обласного чемпіонату. Розпочинаються запеклі бої. Тільки-но з поєдинка Микита розповідає про бій та свого суперника. Він постійно намагався вийти з маунту мостом. Це було, напевно, найскладніше. Також через рукавиці не можна було, було дуже складно вийти на руку, на больовий. Загалом цей чемпіонат об'єднав понад 200 спортсменів з усієї області, кажуть у федерації. Вік учасників від 10 до 17 років. Сам чемпіонат ми розбили на декілька етапів за сьогодні, розділили вікові категорії, щоб було найменше скупчення спортсменів, тому що, ну, ви розумієте, в який час проходять ці змагання. У змаганнях визначаються і перші переможці. Варвара ділиться, що допомогло обійти опонента. Своя віра в себе та серйозність до цього чемпіонату. Відповідально поставився до змагань і Станіслав, але виборов лише третє місце. Пояснює, чому. Захворів, пропустив два дні. Далі на переможців чекають всеукраїнські змагання. Вони, кажуть спортсмени, мають відбутися вже у травні. Аймін Арнаут, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».